Мої вітання в ефірі програма «Громадський контроль» і сьогодні будемо спілкуватися на тему опалювального сезону. У гостях у нас Сергій Козар, технічний директор «Закарпатгазу». Доброго дня. Доброго дня. Опалювальний сезон вже не за горами, тож розкажіть нам, будь ласка, наскільки наша область готова до його початку? В принципі, в межах області наше підприємство закінчує основні підготовчі роботи до опалювального періоду. Ми завершуємо поточні роботи на регулюючому обладнанні, на газопроводах. В стадії завершення у нас виконання так званої інвестиційної програми плану розвитку, під час якого ми здійснюємо заміну планово-регулюючого обладнання, це газорозподільні, газорегуляторні пункти, перепрошую, шафові і, скажімо так, які виглядають як будинки, класичні ГРП. Значить, станом на сьогодні, за цей рік, у нас вже замінено понад 4 кілометри газопроводів. І, в принципі, наше підприємство планує продовжувати ці роботи і в опалювальний період, але основна маса робіт станом на сьогодні у нас вже завершена. Наступне питання у мене буде про заборгованість. Це болюче питання всіх установ, тому що наразі, я так розумію, в Закарпатті заборгованість нікуди не зникла, вона є. Яка сума цього боргу? І чи якось це вплине на опалювальний сезон, на постачання газу? Сума боргу за розподіл, за послугу з розподілу природного газу станом на сьогодні складає понад 54 мільйона, це по категорії населення. Ви правильно сказали, борг не зник, але, в принципі, ми вдячні тим нашим клієнтам, які відповідально ставляться до зобов'язань перед компанією щодо сплати за розподіл природного газу. І ми відмічаємо останніх декілька місяців і завдяки широкій роз'яснювальній роботі, і завдяки іншим нашим діям про те, що сума заборгованості поступово зменшується. Але так, на жаль, вона ще є, повторюся, 54 мільйони. Як 54 мільйона 300 тисяч, якщо бути більш точним. Як вона вплине на проходження опалювального періоду? Сума заборгованості за розподіл природного газу має прямий вплив на темпи нашої підготовки до опалювального періоду. Тобто невчасна оплата нашими споживачами, клієнтами за розподіл природного газу не дозволяє нам придбати вчасно, замінити в теплий міжопалювальний період те саме регулюючі обладнання, ті самі лічильники газового населення, ті самі газопроводи, можливо, відремонтувати влітку, щоб зараз людям було вже більш комфортно користуватися природним газом. Ці наші боржники, так звані, ця заборгованість за розподіл природного газу просто суває всі роботи в опалювальний період, ближче до кінця року. Таким чином, ми просто не можемо тоді гарантувати такого рівня комфорту, якби ми гарантували при виконанні робіт в теплий період року. Угу. Тут у нас дуже цікаве питання від дописувачів. Пані Альона пише, в інтернеті пишуть, що відключати за борги будуть лише з 20 числа серпня. Мій кум вже півроку не платить, його не відключать? Значить, дивіться, у нас... Не так давно, в серпні, набули чинності зміни до законодавства України, зокрема, щодо роботи з боржниками за спожиті комунальні послуги і за послуги з доставки, в тому числі за розподіл природного газу. Те, що пишуть в інтернеті, що будуть відключати тільки тих, у кого заборгованість, враховуючи заборгованість, яка з 20 серпня, це не відповідає дійсності. Законом передбачено, змінами до закону передбачено те, що відключати можна після 30 днів, через 30 днів після виходу регіону з червоної зони. Закон не передбачає відключення за борги, які виникли за якийсь період протягом карантину, там якийсь окремий період протягом карантину. Закон передбачає повністю можливість відключення будь-яким постачальником послуги за будь-яку послугу, яка виникла протягом всього часу, чи карантину, чи не карантину, немає значення, але виключно через 30 днів після виходу з червоної зони. Закарпаття з червоної зони вийшло давно, а ми, в принципі, вже досить активно відпрацьовуємо наших злісних боржників і злісних неплатників. Наступне питання дуже цікаве. Пані Валентина пише, добрий день, мені дзвонили від Закарпатгазу і попередили, що будуть знімати лічильник на перевірку. За чиї гроші це буде робитися? Роботи по зняттю лічильників на повірку, періодичну повірку, і роботи із заміни лічильника
як у випадку, якщо лічильник вийшов з ладу, повністю за кошти АТ «Закарпатгаз». Тобто клієнт не сплачує жодної копійки. Угу. Ну, а от перед початком опалювального сезону? Я перепрошую, я зроблю уточнення. У випадку, якщо не було втручання в лічильник. Якщо буде виявлене втручання в лічильник, то відповідно до законодавства клієнт повністю компенсує вартість робіт з демонтажу, монтажу лічильника, вартість нового приладу, ну і відповідно обсяги до нарахованого газу у випадку підтвердженого втручання в лічильник. Це, я так розумію, мова йде про магніти різні? Це йде мова про магніти, про механічні втручання, так. Про несанкціоновані врізки, от таке. Підготовка до опалювального сезону, власне, триває і у споживачів. Що робити споживачу, який хоче перевірити стан своїх приладів перед початком холодів? Це дуже хороше, дуже слушне запитання, особливо враховуючи таку ситуацію, що в перехідний період між теплим і холодним періодом року по всій Україні частішують випадки отруєнь чадним газом, загазованості приміщення. Це пов'язано з певними погодними умовами, крім того. Тим споживачам, які абсолютно повністю усвідомлюють всі блага користування природним газом і в той же час всю свою відповідальність за його використання, я би радив, як представник підприємства, я би радив в першу чергу перевірити димовентиляційні канали. Тобто перевірити очищеність димових каналів вентиляційних, наявність в них тяги. В принципі, це необхідно робити двічі на рік перед опалювальним періодом і після закінчення опалювального періоду. Ну, така рекомендація. Друге питання – необхідно здійснити технічне обслуговування газоспоживаючих приладів. Дуже часто ми чуємо від споживачів, що газ неякісний. Насправді, з тих даних, які ми отримуємо з лабораторій, які перевіряють якість природного газу, якість газу незмінна роками. Споживачі зачасту скаржаться на якість природного газу саме через те, що відсутнє кваліфіковане обслуговування газоспоживаючих приладів. Тобто не чистяться пальники, не чистяться теплообмінники, не прочищаються форсунки. Всі ці елементи газоспоживаючого приладу треба очищати. Так само, як ми очищаємо, до прикладу, там елементи в автомобілі чи в будь-яких інших домашніх пристроях. Так само і в газоспоживаючих приладах. Наша компанія може запропонувати послугу з обслуговування будь-якого газового обладнання. Будь-якого. Починаючи від елементарної плити, закінчуючи високотехнологічним котлом. Для цього можна звернутися до нас в клієнтський простір, просто написати заяву, укласти договір, наші фахівці приїдуть і здійснять обслуговування. Крім того, цього року набули чинності зміни до законодавства України, якими передбачено, що споживачі, особливо в багатоквартирних будинках, повинні забезпечувати обслуговування внутрішньобудинкових мереж газопостачання, які перебувають у власності, співвласності мешканців багатоквартирного будинку. Розкажіть нам, будь ласка, трошки, що ж включає в себе тариф, послуга з розподілу, і від чого цей тариф взагалі залежить, і чи він змінюється ось в опалювальний сезон, влітку, чи він став? Величина тарифу стала протягом року. Величина, скажімо так, не тарифу, величина нарахування, яке сплачує людина. Розрахунок кількості коштів, розрахунок обсягу коштів, які сплачує людина, відбувається на основі кількості природного газу, яка людина спожила за попередній газовий рік. От така логіка тарифу. Що включає в себе сама послуга з розподілу? Це отримання природного газу від так званих магістральників, від трансгазу, і транспортування, чи розподіл, верніше, природного газу до останнього споживача. Значить, в цю послугу входить утримання в справному стані інженерних комунікацій, підвідних розподільчих газопроводів і газопроводів-водів до крана на межі у споживача. Ну, тобто, будемо так казати, в приватних будинках це кран на газопроводів-воді, в багатоквартирних будинках це той кран, який стоїть біля будинку, так, то, що люди звикли називати кран на цьому, на стояку чи на фасаді будинку. Тобто сюди входить потреби в обслуговуванні, заміні, поточному ремонті самих газопроводів, утримання в справному стані елементів електрохімічного захисту мереж, утримання в справному стані і регулювання роботи регулюючого обладнання ГРП, ШРП, домових комбінованих регуляторів тиску газу. Сюди входять так звані потреби в технологічному газі, тому що будь-яке обладнання для своєї роботи потребує певного відсотку технологічного газу. Сюди входять витрати на повірку лічильників, про що ми вже говорили, і на заміну лічильників. До речі, цього року у нас вже здійснено заміну
лічильників побутових у майже 6 тисячах споживачів. Станом на сьогодні це 5881 споживач, який отримав послугу з безкоштовної заміни лічильника. В цю же вартість входить утримання служб, які забезпечують, крім того, облік природного газу, ну і відповідно весь супровід наших клієнтів, які є. Ось ви сказали, скільки споживачів вже замінили лічильники. А чи є ті, хто відмовляється? Якщо так, то яка причина? Відмовляються від заміни лічильника? Ну, ви знаєте, відмовлятися від заміни лічильників за кошти підприємства, яке розподіляє газ, і купувати його за свої кошти. Ну, от тут є питання, так, що за чиї гроші це буде робитися? Можливо, десь люди не розуміють трошки цього моменту. Ще раз скажу, лічильники, які не проходять державну повірку на відповідність метрологічним характеристикам, тобто на правильність обліку газу, будемо так це називати, замінюються за кошти АТ «Закарпатгаз», за ті кошти, які ми збираємо як послуга з розподілу. Тому я просто закликаю всіх споживачів, які чесні, які не мають втручань лічильники, що би вам не розказували, хто би що не казав, що це треба купувати за свої кошти. Ні, підприємство замінює ці лічильники за кошти підприємства. Також питання від користувача, дописувача нашого. Готуєтесь до опалювального сезону, а головного не кажете. Це правда, що ціна на газ буде по 30 гривень? Ну, дивіться, ми підприємство, яке є фактично оператором газорозподільної системи. Ми не продаємо природний газ. В Україні діє ринок природного газу. Є постачальник, є його споживач чи клієнт. Ми між ними виключно отримуємо газ від постачальника і розподіляємо його до клієнта. Тобто, грубо кажучи, ми є як поштові організації, які доставляють товар від продавця по купцю. У нас в Україні є зараз більше 200 постачальників природного газу. Тобто це як предмет для роздуму для тої людини, яка задавала питання. Ми не продаємо природний газ. Ми не маємо нічого спільного з продажем природного газу. Я знаю, це запитують в багатьох випадках, на багатьох ефірах це запитують. Ще раз хочу всім наголосити, ми не продаємо природний газ. Ми отримали товар від продавця і доставили його покупцю. Люди, напевно, розраховують, що ви володієте такою секретною інформацією. Цієї секретної інформації поводу інтернет. Так, дивіться, говорить, готує сани влітку. Тож розкажіть нам, чим займався «Закарпатгаз» у літній сезон, як готувався до опалювального сезону? Насправді, ви знаєте, є такий хороший вислів, ну він кіношний, десь трошки, десь з пісень. Наша служба є опасна і трудна, і порой набуває невідна. В принципі, дійсно, ми готуємо наше підприємство з перспективою роботи, в принципі, загальна перспектива – це 10-річна. У нас складаються 10-річні плани наших заходів, які ми повинні здійснити. Це капітальні ремонти, які так само входять в тариф з розподілу, тобто всі заміни регулюючого обладнання, ремонти газопроводів. Це роботи з модернізації мереж, це роботи з осучаснення обладнання. Вони готуються на 10 років наперед, вони є такі довгострокові плани. Уже конкретно, припустимо, в цьому році от у нас вже сформований план наших робіт повністю детальний, тобто поадресний, поіменний на 22-й рік. І загальний план, тобто ми розуміємо, куди ми рухаємося, ще на 9 років після 22-го року. Таким чином, відповідно, підприємство, як тільки воно закінчує формувати свої плани, воно приступає до закупівель матеріалів, до проведення тендерів, до всього решти. Після цього, коли ми придбали всі матеріали і обладнання, ми вже в теплий період року, в принципі, як тільки погодні умови дозволяють нам здійснювати ремонт нашого обладнання, ми починаємо здійснювати ремонт і модернізацію обладнання. Це основне завдання підприємства – утримувати обладнання в справному стані. Крім того, ми здійснюємо повірку побутових лічильників газу. Крім того, ми здійснюємо заміну будинкових комбінованих регуляторів тиску певної категорії населення. Крім того, у нас є дуже великий комплекс робіт, який мешканці, наші клієнти практично не бачать. Це комплекс поточного обслуговування мереж. Це перевірки працездатності засобів безпеки. Це регулювання режимів тиску. Це обходи трас газопроводів, розчищення їх там від ДРФ і від того, що там може пошкодити газопроводи. Це фактично утримання в справному стані будівель і споруд, в яких розміщено наше регулююче обладнання. Це той же самий електрохімічний захист, про який ми вже говорили сьогодні. Це
пристрої, які передбачені, скажімо так, для зменшення впливу корозії на сталеві газопроводи. Тобто є досить великий комплекс робіт, який ми здійснюємо цілий рік. Це наша поточна робота. Тобто у нас немає такого, допустимо, що ми там взимку ми нічого не робимо, тому що холодно, а влітку от ми побіжали щось робимо. Ні, це цілорічна робота. У нас розроблені плани, графіки відповідно до чинних правил безпеки систем газопостачання, відповідно до яких ми здійснюємо щоденні свої роботи. Це обходи газопроводів, регулювання, це поточні ремонти, це обслуговування наших мереж. Питання від пані Габріели. Якщо холод буде і навесні, чи продовжать опалювальний сезон? Станом на сьогодні саме поняття опалювальний сезон в Закарпатській області, воно дещо нівельоване тим, що в Закарпатській області практично відсутні підприємства теплокомуненергетики. Тобто людина сама вирішує, практично у всіх споживачів газоспоживаюче обладнання опалювальне, людина сама вирішує, використовує вона його чи не використовує. Що стосується закладів там освіти, припустимо, чи садочків, чи шкіл, це вже все вирішується на рівні адміністрації або на рівні територіальних громад. І хочу запитати вас іще про відключення боржників. Так. Ось відключили таку послугу людині, що ж відбувається далі? Повертаємось на самий початок нашої розмови. 54 мільйона 300 тисяч заборгованості. Так, значить, є зараз досить багато, псевдоактивістів, які закликають не платити за отриману послугу. Причому, мені здається, що жоден з цих псевдоактивістів, прийшовши в магазин, не скаже, я вам за хліб, який я у вас беру, не заплачу. Не скаже, давайте говорити відверто. Тому що це буде крадіжка. Що стосується безпосередньо послуги з розподілу природного газу, ми звертаємося до всіх наших клієнтів із закликом не допускати до процесу відключення. Пояснюємо чому. Значить, самий процес відключення означає те, що людина на певний час залишиться без послуги. Тобто її особисті якісь умови там, проживання, комфорту там, будуть гіршими. Ми ж розуміємо прекрасно, що якщо людина не може зварити їсти на газовій плиті чи помитися в гарячому душі, це некомфортно. Раз. Друге питання. Людина, яка відключена від розподілу природного газу за заборгованість, буде змушена оплатити роботи підприємства з відключення, підключення і транспортні витрати. В залежності від категорії, від способу відключення, це може бути від 1000 гривень і до 7-8 тисяч гривень. Все залежить від способу відключення. Якщо людина не допускає нас до відключення, до механічного припинення шляхом пломбування, наше підприємство має всі повноваження скласти документи, які підтверджують недопуск, здійснити відеофіксацію і відрізати такого боржника в місці врізки. Тобто розкопати, скажімо так, там зелену зону чи узбіччя, чи дорогу, і в тому місці, де врізаний, де під'єднаний газопровід до будинку, відключити боржника. Самі розумієте, що потім оплата тягне за собою земляні роботи, зупинку газопостачання там на вулицю, якщо потрібно, відновлення газопостачання, відновлення дорожнього полотна, зварювальні роботи і все решта. Тому я кажу, найпростіший випадок – 1000 гривень, найгірший – в середньому 7-8. Може бути і більше. Якщо це буде, припустимо, історичний центр міста і Бруківка, це є 15-20 тисяч гривень. І крім того, погашення боргу. І крім того, погашення боргу. І скажіть мені, варто, накопичивши борг 3 тисячі, мати такі додаткові витрати? Звичайно, що ні. Крім того, наше підприємство активно проводить судові процеси стосовно боржників. Вже станом на сьогодні у нас є понад 4 тисячі судових рішень, судових наказів про стягнення заборгованості. Така собі нотка в нас вийшла з вами позитиву в кінці. Давайте говорити відверто. Це не стосується 90% споживачів, яким ми вдячні за те, що вони гарні клієнти і яким ми стараємося надавати якісну послугу з безперебійного газопостачання, з безпечного газопостачання, з обслуговування мереж, заміни лічильників, заміни регулюючого обладнання. Якщо чесно, я думаю, що більшість навіть наших глядачів не замислювалися, як багато робіт входить у таку функцію. Я ж казав, наша служба є опасна і трудна. Так, правильно? Я сподіваюся, я думаю, що дуже багато наших споживачів просто оцінюють, оцінивши, наскільки часто протягом року пропадають різні комунальні послуги, крім газовиків, є ще там деякі комунальні послуги, можуть оцінити, що система газопостачання працює найбільш стабільно.
Дякую гарно вам за цю розмову сьогодні. Можливо, наостанок побажаєте нашим глядачам щось? Я бажаю всім нам, як закарпатцям, як мешканцям такої нашої гарної чудової області, по-перше, гарного настрою, гарного здоров'я. І бажаю, щоб у нас у всіх була можливість, ну, скажімо так, в тему нашої розмови, вчасно сплачувати за отримані послуги, ну і мати гарні відносини з усіма компаніями, які їх надають. Дякую гарно вам. Сподіваюсь, ми допомогли трошечки більше розібратися нашим глядачам, власне, що ж таке послуга з розподілу газу і, власне, про опалювальний сезон трошки більше ви дізналися. Дякую вам за увагу, бережіть себе і залишайтеся з телеканалом М-Студіо.